Впродовж останнього року увага суспільства була прикута до пандемії коронавірусу та боротьби з недугою. Однак існує хвороба значно страшніша за COVID-19, яка вже століттями забирає людські життя – рак. І він не перебирає між дітьми та дорослими, а однаково небезпечний для всіх. Та все ж найстрашніше, коли онкозахворювання виявляють у дітвори. На Іршавщині є 13 хлопчиків і дівчаток, хворих на рак. Днями тут пройшла благодійна акція «Розтопи своє серце, допоможемо дітям разом», яку вже вдесяте організовує благодійник Юрій Буряс. На жаль, склалася така ситуація. Я зараз на обліку районного онколога станом 13 діток, які хворіють на рак. Вже 10-й рік поспіль ми організовуємо цю акцію. За 9 років було зібрано 1,5 мільйона гривень. Наразі надіємося, що кожен рік сума, яку ми збираємо, не є меншою, ніж попередні роки. Хочеться всіх закликати, допомагати цим діткам, тому що, знаєте, зараз, на жаль, така ситуація в нашій країні, що важко з цим всім. Тому я думаю, що кожна наша гривня, кожна допомога, навіть морально, ми можемо їм допомагати, підтримувати їх. Цю ініціативу щорічно підтримують місцеві артисти та учні освітніх закладів. Виступатимуть у нас артисти вже відомі. Є в нас гурт «Остра тернина», це одні із наших артистів, які сьогодні будуть представляти наш концерт. Є у нас також дітки, які займаються на базі міського центру позашкільної освіти, діти, які вчаться у музичних школах, ну, якось так. Коли дійшла пропозиція до нас, що є благодійний концерт і потрібно взяти в ньому участь, з радістю, звичайно, ми погодилися, навіть не було ніяких відмовок, тому що діти для нас – це є все. І я щиро бажаю від усього свого серця і від всього нашого колективу, аби тільки було все на благо. Пожертвувати на підтримку онкохворих діток іршавчани та гості міста могли, кинувши гроші у скриню для збору, або ж купивши смаколики від іршавського кондитера Юрія Блажена чи відомий усім торт «Іршава» від Віктора Старосте. Можуть придбати чорну розу або інакше «Спартак», кекси, булочка довго з бананом і шоколадним кремом, творожне тістечко, карпати. Все орієнтовно по 30 гривень, а оці маленькі десертики по 15. Це для благодійності, тому така ціна. Найбільша цінність в нашому житті – це є наші діти. І ці батьки зіткнулися з дуже великою бідою. І для того, щоб хоча б маленьку частинку, краплю в морі дати, якусь можливість, надію їм на здоров'я. Я не можу знайти причини, щоб не долучитися до такого заходу. Юрій Буряс, я думаю, дуже молодець. Я завжди підтримую активних людей, вважаю себе також активною. Я просто не могла постояти за межами цього. Да. Я думаю, візитівка Іршавщини обов'язково мусить бути на всіх таких заходах. Варто додати, на концерті дотримувалися необхідних карантинних норм. На його завершенні волонтерів Іршавщини нагородили медалями від Міністерства культури України за сумлінну працю та благодійність. Загалом цьогоріч силами добродіїв, меценатів, підприємців, освітніх закладів та храмів вдалося зібрати понад 550 тисяч гривень на лікування онкохворих діток.